Здесь на перший мяч. Come on,
Ну, воротар не кожа вибиває. Зак задів. Молодці, молодці, пацани. Ми зійшли з консенсусу. Як той же віддав промогу удара, той не грі покажу. Я буду гідний. Ну, Бодя, блядь, тук-тук, ти трава! Поміняй Бодю вже! Він задовбав на заміну! На весілля! А я його називаю інтелігент. А він інтелігент. А він собі так, і ніхто до нього не чіпає, і все. Коля ставить їх по колені. Як? Через вас. Що тут припали? І там все таки воно чуєш, що зараз я приклав мікрофон, а там чуєш тільки на мене. Ні, не сіди. А через раз їх ставлю. А зараз просто... Right.
Леша, ты не мигрят ее в купине. Ну, здорово, Дайся! Ну, здорово, Дайся!
посипало до нього. Ничего.